Місто – це ми. Не схожі один на одного, різної статі, віку, добробуту. Його особливі, унікальні мешканці. Так, велике серце міста – це мільйон наших маленьких сердець. Місто росте, змінюється, перетворюється разом з нами, прямує за нашою спільною мрією. Про що ми мріємо? Ми мріємо про благополучну, красиву, доглянуту Одесу. Про комфортний, світлий і безпечний дім для нас, наших родин та друзів. Наша мрія сьогодні втілюється у реальність. Місто сонця. За всіх часів Одеса відрізнялася особливим затишком, унікальним архітектурним і культурним середовищем. Вона завжди була містом, в якому хочеться жити, любити, надихатися і творити. Почувати себе під захистом у будь-якій частині міста, у будь-який час дня або ночі. Для нас це дуже важливо. Ми хочемо, щоб в місті стало світліше, а на наших вулицях – безпечніше. Рух – це життя. Розвиток міста неможливий без вдосконалення транспортної системи. Ми прагнемо бути ще більш мобільними, більш швидкими та ближче один до одного. Ми хочемо відповідати духу часу. Одеса змінюється. Вона стає дедалі більш відкритою для інвестицій, прагне до інновацій, нових технологій, стежить за трендами. Серце Одеси повинне і далі стукати так само ритмічно. У наших дітях. Ми оточуємо їх своєю любов'ю, підтримкою. Ми хочемо, щоб вони здобули кращу освіту, щоб росли у відкритому, доброзичливому середовищі. Були здорові і щасливі. І, звичайно, щоб вони любили Одесу, як любимо її ми. Як люблять її наші батьки. Мрії збуваються. Одеса – місто, в якому це відбувається вже сьогодні.